Показник якості деревини, прозорість її виробки та законність реалізації. Сертифікат FSC цьогоріч отримали більшість закарпатських лісництв. Потреба сертифікації лісів області виникла у зв'язку з необхідністю оцінити рівень ведення господарства в лісогосподарських підприємствах Закарпаття у відповідності до вимог міжнародних стандартів Лісової наглядової ради. Оцінку проводила акредитована Лісовою наглядовою радою міжнародна аудиторська організація SGS Qualifor та мала на меті оцінити відповідність лісового господарства кожному критерію. Що є таке сам сертифікат? Сертифікат – це говорить про те, що, по-перше, ведення лісового господарства ведеться згідно європейських стандартів. В принципі, в самому процесі було десь і виявлено недоліки, які ми потім в процесі роботи виправляли, працювали над ними і так далі. В першу чергу сертифікат покращує імідж України на міжнародній арені, адже дуже багато інвесторів не бажали мати справу з нечистою продукцією. Вона не має мати жодного сумніву по її походженню. Тобто вона має бути офіційно заготовлена, офіційно реалізована, офіційно, скажімо, проведена по всіх питаннях. Крім того, в області створено чимало товариств деревообробників, які добровільно контролюють діяльність лісгоспів. Коли от питання стало сертифіката, то навіть створення асоціації, я би так сказав, які прямо так і звучать, асоціації добропорядочних підприємств Закарпатті. Тобто, це вже говорить про те, що навіть якщо є відповідні десь порушення, то ці підприємства вже не дозволять собі купити якусь або не сертифіковану, або незаконно заготовлену деревину. Тобто, ефект від цього надзвичайно великий. На сьогодні в краї залишилось лише декілька лісгоспів, які не пройшли сертифікацію. Це головним чином ті, що були утворені з колишніх агролісів і прийняті на баланс у 2016 році. По них ще стоїть питання. Я думаю, що на протязі 2017 року вони будуть сертифіковані, вони зможуть то зробити. Оце єдині. Всі підприємства, які були до цього стадії обласного управління, за мінусом Великоберезнянського лісгоспа, який, маючи багато бітровалів, де ще треба попрацювати, можливо, десь 3 місяці, півроку, скажімо, довести його такого до такого блискучого варіанта, то всі останні інші прийшли. Тепер на товаросупровідних документах лісгоспів буде стояти позначка, що деревина сертифікована. Логотип FSC на товарі – дерево з галочкою. А наскільки успішними і корисними будуть наслідки сертифікації, покаже час.